Відмова у приватизації. Таке рішення прийняли депутати Ужгородської міської ради щодо викупу орендованої будівлі на вулиці Гоголя, 11, що належала греко-католицькій церкві. Так, за 26 рішення прийнято. Я ще раз дякую за вашу моральну виявленість, яку ви зробили, і надіюся, з Божою допомогою ми будемо думати про розвиток дійсно нашого міста. З нашої сторони є духовна, молитовна підтримка. Ну, я надіюся на ту співпрацю, що якомога скоріше цей будинок буде нам повернений, щоб ми могли продовжувати свою соціальну працю. Я дякую вам за вашу. Питання вкрай важливе для міста, адже тепер приміщення облаштують для потреб осіб з інвалідністю у рамках реалізації соціального проєкту. Депутати фракції «Рідне Закарпаття» активно долучилися до відновлення історичної справедливості на користь греко-католицької громади. Далі пряма мова. Це історичний центр міста, будівля зараз знаходиться в оренді у приватної особи. Особи звернулися за дозволом про викуп цього майна. Але, як вияснилося раніше, згідно з архівною довідкою греко-католицької громади, ця будівля належала саме їм. Має наміри там зробити реабілітаційний центр для хворих діточок. Тому фракція «Рідне Закарпаття» в Ужгородській міській раді однозначно стоїть на боці греко-католицької громади. До цієї сесії, до минулої сесії, ми вже зустрічалися з владикою Нілом, зустрічалися з священником, який звертався до Ужгородської міської ради, і працювали над тим, аби розробити якісь юридичні механізми для того, щоб те рішення, яким було через майданчик Прозоро, виграно оренду фізичною особою і надано їй в оренду це приміщення, як його відмотати, для того знайти юридичні якісь рішення, можливості, для того, щоб все-таки правильно, і потім не було ніяких дурних таких історій, як сьогодні, правильно передати це греко-католицькій громаді. Ми підтримуємо владику Ніла, підтримуємо їхні хороші наміри і будемо з ними надалі співпрацювати, рухатися, консультуватися для того, щоб це питання закрилося на користь греко-католицької громади і, відповідно, на користь міста Ужгорода, наших виборців і всієї громади нашої області. Також сесійні рішення стосувалися змін до бюджету міста, зокрема на програму протидії злочинності виділили 600 тисяч гривень. Також депутати погодили перейменування музичної школи. Одне з питань торкалося парку «Кирпичка». Говоримо про всю територію парка, це поряд з 12-15 школою, поряд з спорткомплексом «Юність», це ми його в Ужгороді так називали «Кирпичка», це ми сьогодні вже дали йому назву офіційно, це парк «Перемога», це є рекреаційна зона, на якій можна будувати виключно рекреаційні об'єкти, це спортивного, культурного призначення. Це будемо вже зараз готувати проєкт для того, щоб можна було цей об'єкт розвивати. З важливого ще купівля облігацій для підтримки військових. Мова про 100 мільйонів гривень. Депутати надали дозвіл управлінню фінансів оголосити конкурс на розміщення коштів для можливості купівлі цінних паперів. У такий спосіб допомагають Збройним силам України.